Зараз з нами на зв'язку народний депутат, голова радикальної фракції партії Олега Ляшка. Пане Олеже, вітаємо вас. Доброго дня. Скажіть, як ситуація з Міхайлом Саакашвілі може вплинути на політичну обстановку в парламенті? Чи будуть якісь зміни в коаліції, чи ймовірно в ймовірному об'єднанні опозиційних, чи то, як їх називали, демократичних сил? Я не бачу потреби обговорювати політичне майбутнє Михайла Саакашвілі. Ця людина, особа без громадянства, він не має українського громадянства. Мене більше хвилює, як ситуація із вторгненням, яке вони організували, Саакашвілі і інші політичні авантюристи, як вона вплине на імідж нашої рідної держави. От зараз я знаходжуся у Львові, у Львівському прикордонному загоні. І з тими героїчними, мужніми прикордонниками, які виконували присягу, виконували закон і захищали кордон. Я приїхав сюди для того, щоб підтримати їх, сказати слова підтримки. Зараз ми підемо в госпіталь, де 10 прикордонників постраждалих лежать після того, коли Саакашвілі і компанія вторглися на територію України, вчинили акт агресії проти України, потопталися не лише по українському кордону, а по українському закону і по українській конституції. Ми підтримуємо наших прикордонників. Ми вважаємо, що абсолютно неприйнятно ні для кого, ні під будь-якими політичними приводами порушувати українське законодавство, проривати кордон, захоплювати прикордонні застави, бити наших героїчних прикордонників. І кожен, хто це робив, хто вчиняв порушення закону, має відповідати. Ми вимагаємо від правоохоронних органів, від МВС, від СБУ, від Генпрокуратури ідентифікувати, встановити, затримати усіх тих, хто вчиняв порушення закону, хто вчинив акт вторгнення на територію української держави і притягнути їх до відповідальності. Усіх тих, хто піднімав руку на наших героїчних прикордонників і заважав їм виконувати присягу, яку вони давали на вірність українському народу. Ці підлі, підступні політикани, які заради влади готові топтатися по конституції, по закону, по прикордонниках. Коли той Саакашвілі розказує нашим бойовим прикордонникам, які захищали країну на сході, він їх обзиває, принижує і плюється їм, замість того, щоб подякувати їм за героїчну їхню працю і службу. 67 прикордонників, українських наших, героїчних прикордонників, віддали своє життя, захищаючи кордони нашої рідної країни. Те, що відбувалося на Заході, прорив кордону, загарбницька акція, вторгнення на територію України, це фактично наруга над пам'яттю полеглих прикордонників. Це абсолютно неприпустимі речі, за які ці люди, які вчинили злочин, мають відповідати. Політикою мають займатися в Верховній Раді чи на ефірах. На кордоні кожен повинен дотримуватися закону, конституції і поважати український кордон. Ці люди... Пане Олеже, ви чуєте мене? Давайте про політичний аспект якраз поговоримо, тому що правоохоронці ж зі свого боку ще вчора сказали, і пана Авакова ми чули, що вони розбиратимуться. Хай розбиратимуться в правових аспектах, але Міхайло Саакашвілі, він політик з досвідом, і якби його не підтримали деякі і ваші колеги по парламенту, то, напевно, ми б і не говорили про політичні аспекти. А так вже доводиться. Як, на вашу думку, тоді повернення Міхайла Саакашвілі вплине на роботу парламенту, на в цілому політичну ситуацію в країні? Народні депутати України, які, зловживаючи своїм становищем, допомогли вчинити акт вторгнення незаконне, прорвати український кордон, мають відповідати так само, як усі інші. Ніякі депутатські мандати і недоторканність не повинні бути індульгенцією для вчинення порушень Конституції і законів України. Тому ми вимагаємо від правоохоронців притягнути цих депутатів до відповідальності, щоб нікому, ніколи більше... Неповадно було вчиняти акт наруги над українським кордоном, над українським законом. Ті, хто проривали український кордон на Заході, нічим, наголошую, нічим не відрізняється від сепарів проросійських, які проривали українські кордони на сході нашої країни і в Криму. Щодо політичного впливу цих політичних авантюристів, я вважаю, що має діяти закон і конституція. Саакашвілі має бути видворений з України за вчинення тяжкого злочину. Ті, хто йому допомагав в Україні вчиняти ці порушення закону, мають відповідати. В Україні для того, щоб нас поважав світ, для того, щоб в нас була могутня
сильна держава, має бути законний порядок. Законний порядок. Якщо немає закону, якщо анархія і безлад, це дискредитація нашої рідної країни. Це проти кожного українця. Пане Олеже, скажіть, а от фактор Саакашвілі, вже, напевно, так його можна охарактеризувати, якось загальмує реформу, адже планів багато Верховної Ради на саме це скликання? Не треба називати реформами те, коли в людей хочуть забрати землю, підняти пенсійний вік і закрити лікарні. Реформи – це те, що можна на хліб намазати, щоб кожна сім'я, в тому числі прикордонники, отримали достойну зарплату для того, щоб годувати свою сім'ю. Тому команда Радикальної партії пропонує альтернативу і ті реформи, які дадуть можливість людям достойно жити в рідній країні. Але я не хотів би зараз говорити про політику. Моє завдання одне – зараз, на цю хвилину перебуваючи у Львові, підтримати наших героїчних прикордонників, сказати їм, подякувати їм за службу, сказати їм, що всі українці, вся Україна їх підтримує, захищає, і кожен українець зобов'язаний поважати український кордон, український закон і українську конституцію. І безумовно, сьогодні дуже важлива подія у Львові – це книжковий форум, де ми з командою Радикальної партії, і Ігор Мосійчук, і Андрій Лозовий, і наші місцеві колеги, ми підемо для того, щоб купити книжки, для того, щоб чим більше читаєш, вік живи, вік учись. Більше читаєш, як кажуть, вік живи, вік учись, а дураком все одно помреш. Ну, я з цим не згоден. Треба вчитися, читати, і все буде добре. Почули вас, спасибі, пане Олеже. Олег Ляшко спілкувався з нами, голова фракції Радикальної партії Олега Ляшка.